35 кабінетів колишньої поліклініки обладнали під волонтерський центр. У штабі «Разом ми сила», що у Кропивницькому, надають допомогу біженцям та військовим. Щодня формують та відправляють посилки по всій Україні. Це все кладеться сюди для хлопців. Далі там печиво, далі там тушонка йде, борщі, супи, отакий борщ от іде сухий. Це 10 минут чи хвилин і борщ готовий. До кожної посилки вкладають біблію та дитячі малюнки. Кожному солдатику в ящик ми кладемо отакі молитовнички. Водію даємо теж, щоб ця молитовничка була в машині. Фасують і невеличкі пакети для перекусу солдатам. Їх назвали «Снікерс». Ми формуємо такі енергетичні набори. В них входять яблука, іноді нам приносять груші, горіхи, це можуть бути і грецькі горіхи, арахіс, ізюм, цукатики. Добрі тим, що вони компактно входять у кишеню. Чимало продуктів до гуманітарного штабу привозять селяни. По селам усього готують. Є перлова каша, є картопля робиться, є тушонка робиться. В великій потребі баночки, бо потрібно щось фасувати. Люди в гостів повивозили все, що могли. Одну з кімнат обладнали під аптеку. Збирають ліки. Наразі є потреба в кровоспинних та жарознижуючих препаратах. Діткам ліки і для хлопців є, і хірургічні є, треба віддавати на хірургію. У гуманітарному центрі збирають усе необхідне для переселенців, які зупинилися в сільських будинках. Від матрасів, постільної білизни та подушок до посуду. А металевий відправляють воїнам на передову. Це все металеве, це все хлопцям піде. Щодня у гуманітарному штабі працює 15 волонтерів. Працюють з 10 до 16. Просять небайдужих людей привозити продукти. У нас такий напрямок, що потрібно все. Це саме болюче наше, коли кажуть, що вони голодні. Не тільки хлопці, а зараз і біженці, і зараз ті, які там страждають в тому пеклі, теж допомагаємо. Окрім продуктів, у волонтерському центрі неабияк потребують карематів, теплого одягу, чоловічої білизни та шкарпеток. Списки необхідного оновлюються щодня, їх публікують в соцмережах. Аби отримати чи надати допомогу, варто зателефонувати за номером, що ви бачите на екрані. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.